П'ятірка прохідних соціологи визначилися із лідерами в рейтингу політичних партій, які візьмуть участь в дочасних перегонах. Станом на 6 червня перше місце і понад 50% підтримки має партія Слуга народу на другій позиції Європейська солідарність Петра Порошенка з майже 10%. відсотками за опозиційну платформу за життя. Готові голосувати понад 9% українців. Четверте та п'яте місця партії Батьківщина та сила і честь. Поліціла Святослава Вакарчука голос 5% відсотковий. Бар'єр не долає. Цікаво, що друге і третє місця в рейтингу помінялися місцями. Європейська солідарність обійшла у поблок і вийшла на другу сходинку. Днями партія Європейська Солідарність презентувала першу п'ятдесятку списку своїх кандидатів на місце в парламенті. Поліцила кардинально оновила свою команду. У переліку майже третина нових обличчя 30% відсотків жінок. Серед потенційних депутатів легендарний комбриг Михайло Забродський, командир медбатальйону госпітальєри Яна Зінкевич, голос Львівського. Євромайдану Софія Федина, ветерани АТО Олексій Петров та Олександр Погребиський, лідери кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв та Ахтем Гос своєю основною програмною метою політсилі назвали набуття Україною членства в ЄС та НАТО. А відтак підвищення рівня життя українців і досягнення миру.